14 травня біля Балтської стоматології відбувалось дещо дивне, що не залишило байдужим жодного перехожого. Адже тут, біля прикрашеного барвистими кульками входу до дентал-клініки Лучко, чарівна казкова фея роздавала всім-всім веселі, блискучі посмішки та запрошувала на розважальне шоу. Привіт, ребята! О, а ну-ка, громко здоровайтесь! Здрасте! А ну, давайте тепер 5. Так, рассказывайте, вы что, пришли к нам на приключения? Да. Да? А вы знаете, что надо сделать, чтобы пройти в наше царство, знаете? Надо улыбнуться, а ну-ка скорее улыбайтесь, показывайте зубки свои. Вау, отлично, тогда можете проходить. Скорее, там ждет вас сюрприз. Боже, какой супергерой, ничего себе! Ой, какая у тебя красивая улыбка. Ну что, готов к приключениям? Тогда скорее забегай и лови свой сюрприз. Стоматологічна клініка Лучко сьогодні перетворилась на справжню казкову країну, адже сюди завітали улюблені герої малечі, аби провести урок гігієни, що має назву «Абетка посмішки». 1, 2, 3! Ура! Двір клініки Лучко був дійсно схожий на барвисті джунглі, де, немов справжні діаманти, сяяли щирі дитячі посмішки. Покажіть мені свої яркі улыбки, ведь сьогодні у нас самый настоящий і необычный праздник улыбки. Я пока ходил здесь, всех встречал, и мы готовились к этому празднику, я узнал настоящий секрет. Вы знаете, ребята, что в клинике семейной стоматологии доктора Лучко работают настоящие феи и волшебники. И первого волшебника я хочу, чтобы мы все вместе с вами позвали громкими аплодисментами. Вы громко хлопать умеете? Поможете мне? Тогда я хочу позвать для вас самого главного волшебника стоматологической клиники Лучко, главврача Лучко Сергея Ивановича. Ваши громкие аплодисменты! Сергей Иванович, прошу к нам. Именно этот волшебник делает ваши улыбки просто сказочными. Но я знаю, Сергей Иванович, что вы не обходитесь без помощи настоящих фей-волшебников. У вас очень дружная, яркая и, наверное, настоящая семейная команда, которая вам помогает во всем. И поэтому следующую я хочу пригласить сюда настоящую зубную фею, которая помогает вам, маленьким деткам, быть со здоровыми зубками. Встречайте громкими аплодисментами Лучко Ольгу Сергеевну! Самая главная зубная фея! Вот так нужно улыбаться! Покажите нашим деткам, какая должна быть здоровая улыбка! Ну и самые громкие аплодисменты я хочу, чтобы сейчас прозвучали для их просто суперкоманды. Готовы их позвать все к нам? Тогда встречайте всех главных волшебников клиники семейной стоматологии доктора Лучко. Ваши самые любимые доктора. Громко-громко хлопаем, еще громче. Это настоящие профессионалы, мастера своего дела, которые делают вашу улыбку здоровой, а ваших родителей, ну и, конечно же, вас счастливыми. Еще громче, ребята! Отлично! Ну что, ребят, я думаю, вы, наверное, мне не поверили, что они настоящие волшебники, правда? Не верите? Тогда я вам предлагаю сейчас проверить. Сейчас вы пройдете настоящее испытание. Только не у себя в стоматологическом кабинете, а здесь у нас на настоящем празднике. Готовы мне помочь? Сейчас мы для детей наколдуем самое огромное волшебство. Ну что, волшебники и зубные феи, выставляйте ручки вперед вместе с детками. И говорим громко все. Шмекти! Громче! Шмекти!
Дукси! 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 Продукси, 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 продукси! А теперь громко кричим «Пидыщ!» Еще громче! «Пидыщ!» Слышите? Слышите? Мне кажется, на нашей сцене появляются наши гости! Бурные аплодисменты, а вот и они! Встречайте их! Они действительно волшебники! Очень хорошее мероприятие. Это очень, это здорово. То, что сотрутся стереотипы, что стоматолог – это страшно для детей. В конце концов, я думаю, у них будут совсем другие взгляды на стоматолога, на лечение зубок. Детки будут с большим удовольствием приходить и лечить зубки после такого мероприятия, которое действительно красочное, интересное для детей, незабываемое. Наши детки ходят сюда лечить зубки. Наш маленький сыночек здесь тоже был, он серебрил свои зубки, и старшая девочка, как бы здорово. Очень хорошее мероприятие, спасибо большое Лучко за тот праздник для детей, который он приготовил. Детки, они должны посещать стоматолога для профилактики заболеваний и не бояться этого, поэтому этот праздник – это подготовка к посещению доктора, чтобы он это воспринимал не как посещение, а как игра, в игровой форме, не боялся врачей, не боялся посещений, не боялся лечения и берег свои зубки. Сонечка, тебе сподобалось? Мы ходим постоянно сюда, у нас есть немножечко проблемы с зубками, поэтому мы, когда приходим, врач нам обрабатывает зубки, да, специальным лекарством, мы не боимся, это очень хорошо, это полезно, и мы хотим всем деткам и взрослым родителям говорить, что надо приходить в эту клинику, надо вовремя приходить, посещать врачей для профилактики, чтобы потом не пришлось лечить, а просто смазывать их волшебным лекарством. Кричите, готовы? Тогда три! Здорово! А ну-ка, громко хлопайте в ладоши!
А зараз цієї хвилини найцікавіша подія сьогоднішнього дня. Адже малеча відвідує стоматолога разом із своїми улюбленими героями. І виявляється, цей прийом надзвичайно цікавий та приємний. Як тут не посміхатися, а тим паче боятися, якщо атмосфера в кабінетах клініки дійсно чарівна і дуже сприятлива. Малеча із задоволенням навіть стає в чергу на прийом до лікаря. А ось іще один надзвичайно цікавий кабінет. З одного боку діти проходять медогляд у стоматолога, а з іншого граються барвистими та цікавими іграшками. Скажи, будь ласка, як ти себе почуваєш? І чи тобі не страшно тут такі інструменти? Ні, зовсім не страшно. Я дуже люблю ходити до стоматолога, бо стоматолог – це найкраща подруга чи друг. Він личить наші зуби, і в мене були сніжні зуби тепер. До речі, ми особисто прямо зараз пересвідчилися, що всі інструменти знаходяться в індивідуальному стерильному крафт-пакеті. Адже головним правилом лікарів є гарне здоров'я та безпека кожного пацієнта. А ще тут всю малечу частують дуже смачними тістечками із логотипом Dental Clinica Лучко. Сьогоднішнє мероприятие дуже важливе, тому що ми сьогодні налагодимо контакт між доктором-стоматологом і дітками, щоб вони не боялися, щоб дітки приходили до нас з радістю. Ми хочемо, щоб дітки розуміли, що стоматолог – це кращий їх друг, що ми хочемо тільки хороше, щоб у діток були білосніжні, красиві, здорові зубки. Балтська Dental Clinica Лучко – це стоматологія для всієї родини. Тут можна отримати якісне лікування та відмінну профілактику. Адже на першому плані лікарі завжди ставлять високий професіоналізм і особливу турботу про пацієнтів, до кожного з яких є індивідуальний підхід. В нашій сім'ї я лично тут лічила зуби, навіть не один раз. Я залишилася всім довольна. Ведь така клініка, я думаю, є не в кожному місті. Ведь це удобно і для дітей, і для батьків. Так що це дуже хорошо, дуже здорово все. Вам праздник? Праздник? Праздник дуже зажигательний, душевний. А тепер скоріше вставайте на свої ножки! Піднімайтесь на ножки! Піднімайте ручки вверх і громко кричите нам привіт! А тепер всі дівчинки, скоріше, обнімайте нашу прекрасну Міні-Маус! А мальчишки, обнімайте Мікі! Волшебники, да? У вас, наверное, самые волшебные улыбки. А ну-ка, улыбаемся все вместе! Кричим «Сын!» Ну что, готовы веселиться вместе с нами? Что, устроим самую волшебную вечеринку? С танцами? С криками? А что, будем щекотать Микки и Мини? А ну щекотите, мальчишки, его. Получится.
дітям треба розвиватися, треба общатися. Захід прекрасний, дітям це потрібно. Це дуже добре, що устраюють такі мероприятия. Це весело, полезно. Да, я здесь очень часто бываю. Ты тоже часто бываешь здесь? Да. Ну что, а теперь разминайте одну ручку. Разминайте вторую ручку. А теперь ножку. Вторую. Обязательно животик. Тому що від полості рта залежить общий стан здоров'я дитини. Здорові зубки, здорова слізиста, здоровий язичок. Значить, дитина і дихає хорошо, значить, вона і розумово розвивається, фізично розвивається, тому що дитина хорошо спить, дихає повноцінно, насичається кислородом кора головного мозку, і дитина не відстає в навчанні, вона здорова, розумна, радує своїх батьків. Ми раді завжди бачити наших діток, нашого району, міста. Ми раді, щоб вони з нами контактували, улибалися. Ми завжди зможемо допомогти, щоб у них була завжди гарна посмішка та здорові зубки. А тепер вопрос к дівчонкам. Какая принцесса любила читать и любила пить чай? Бель, правильно. Мальчишки, а вы знаете такой? Знаете? Ну, тогда мы сейчас с вами познакомим ее. Вы сейчас окунетесь в ее сказочную историю. И мы с вами выпьем чай. Готовы? А ну, закрывайте глаза все. Закрывайте. Так, а кто подсматривает, то того Микки и Мини будут щекотать. Ладно. Ой, а ну-ка открывайте глаза, я вам секрет расскажу. А ну-ка подвигайтесь сюда. Любите секреты? Очень любите секреты? Да? Ну тогда, чтобы здесь появилось настоящее чудо от этой принцессы, вы должны будете очень громко кричать «Улыбка». Готовы? Громко кричим «Улыбка». Один, два, три. Улыбка! Улыбка! Смотрите! Это что, волшебница этой прекрасной клиники держит волшебный чайник? О, а ну, Микки, скорее забери! Ну что, а вы знаете, что этот чайник очень-очень любит целоваться? А вы должны будете спрятать от него свои щечки. Сможете? Ну тогда скорее делайте большой кружок. Дети нарисовали море, цветы и горы. Дети нарисовали очень веселый город. Нет никаких печалей, солнце всегда там светит. Дети нарисовали, нарисовали дети. Море синее, платье в горошек. Солнце апельсиновое, человек хороший. Небо ясное на глаза. Далі в казковій країні Дентал клініки Лучко сталося справжнє диво. До гри малеча покликала лікаря Ольгу Лучко, і забави стали ще веселішими. Діти нарисували, я узнаю їх почерк, щоб люди літали, крилі, які хочеш. Нет ні війни на світі, нет ні біди, ні горя, а давай ми поїдем в этот веселий город. Море синє, платье в горошек, солнце апельсиновое, человек хороший. Небо ясное, на глаза похоже, люди разные, а
хороший. Окрім посмішок та веселощів, важливими є ще й обійми, адже це підвищує фізичний та психологічний стан дітей. Під час феєричного заходу «Абетка посмішки» малюки із задоволенням обіймали своїх улюблених героїв. А далі ще більше позитиву – довгоочікуване шоу мильних бульбашок. Буль-буль-буль-буль-буль-булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі буль. Хотіла висловити велику подяку керівництву стоматологічної клініки, висловити велике спасибі за те, що заохочує дітей не тільки цим святом, але й до лікування. Велике спасибі також спеціалістам цієї клініки. Я ходжу до цієї клініки, але я не боюся, тому що тут роблять зовсім не боляче. Ось, і мені дуже подобається. Дуже добре все роблять і потім зуби не болять. Діти в восторгі, багато емоцій, багато радості. Я советую всім приходити в клініку, водити своїх діток сюди з раннього возраста. Сьогодні дійсно день улыбок, і діти за це благодарні. Спасибо за все.